Соліка. Іма! Типи нас порвали, да? Я не место нашого. Щенки. Да, скажите, дякую, що воротарю. Да, ти це зняв, так? Да? За першу гру теж. Yeah.
Ми якби тренували. Петрук, дивлюсь. Ми якби тренували. Ми теж тренували. Скорі, Да,
Ну,
Бачиш, вже ти ступив. Я буду набирати з машини. Скільки? Рак 4. Ответ.
Завтра мы закроем.